Гуляємо по парку. Людей багато. От фіалки розцвітають. Ну як розцвітають? Вже цвітуть повним ходом. Такі заокруглення, як ашечки. Ну, красиво. Тут багато дерев. Фотографа. Чого, що вона якась унікальна? Коротше, голуб. Голуб, коротше. Що, унікальний голуб якийсь? Інтересно, не будемо їх мішати. От тут дві унікальні собачки йдуть, і їх не замічають. Милі собачки. Одну із собачок звати Денні. Так, лавочка. Так і манить, ну, щоб присісти. Ну що, можемо двигати далі.